вітання глядачам телеканалу «Ільдана», в етері програма «Жити яскраво». І сьогодні поговоримо про літературу. Знаєте, щоб зрозуміти улюблені книжки глибше, корисно дізнатися більше про письменників, які їх створили. Як вони жили, де вони жили, про що мріяли, чого боялися, у кого вчилися. Тож, впродовж нашої програми спробуємо це з'ясувати. Адже у Черкасах юна письменниця видала власну книгу. Хто автор, про що книга, розкажуть, власне, сама авторка Поліна Тригуб та її наставник Роман Котляр, який також є уже досвідченим письменником. Мої вітання! Добрий день! Отож, Поліночко, відразу питання таке до тебе. З чого взагалі все почалося? Як ти вирішила почати писати? Ну, я почала писати ще з 7 років. Угу. Про що було твій перший твір? Перший твір? Твір чи вірш? Мій перший твір був прозовий. Про міра птаха. Птаха, що був з іншої планети, де світило рожеве сонце, і всі ховались від його променів. Дуже цікаво. А хто, де ти береш енергію? Хто є твоїм наставником? Звідки оце ти черпаєш ці всі сили? Ну, я завжди брала все з книг. Я постійно брала якусь книгу і спробувала. Часто спробувала написати щось схоже, подивитися, як я дивлюсь на якийсь предмет, і як дивиться інший автор. Який... А що ти переважно любиш читати? Ну, це там драма, фантастика, щось. Що це? Ну, я люблю детективи, і я люблю різні реалістичні історії, що може, в принципі, статися насправді. Угу. Як я вже сказала на початку програми, що ти видала ось таку гарну книгу, я б хотіла з глядачами дізнатися про неї більше. Про що вона, яка назва і хто тобі допомагав їй створити? В створенні її допомагав мені дядя Рома. Угу. В цій книгі зібрано 3 історії. Вони поділяються на глави. Угу. Перша історія про папушку Яшку. Це папуга, який багато що не розуміє, багато про що здогадується і дуже полюбляє влазити в різні пригоди і іноді в халепи. Так, друга? Друга історія – «Мохнате агентство». Вона написана російською. Це про те, як собаки і коти створили власне агентство, щоб захищати одне одного. В ній же головний в цьому агентстві главний кіт, а найкращий агент – це Рижий. Рижий вирушає на подвиги спасти руду спасти кошенятка. І це так сталося, що це кошенятко потім саме стало агентом. Угу. Домовились, давай поки що всі таємниці не будемо відкривати, щоб людям було цікавіше читати цю книгу. Пане Романе, як саме ви допомагали Поліні створювати цю книжку? Як вона вже сказала, дядя Рома мені допомагав. Як саме? Я думаю, що Поліна – це відкриття в нашій українській літературі. Можу з впевненістю таке сказати, тому що і деякі члени спілки письменників України, та ж Тетяна Брукс підтримала, і деякі інші. Коли я вперше прочитав твори Поліни, я зрозумів, що треба видавати книжку, і попросив, збери деякі твори, які ти вважаєш, хочеш до книжки. І протягом місяця буквально все сталося. Вичитали ці твори, я відправив їх до Житомира, видавництво в Житомирі. Чому в Житомирі? Тому що мої книжки виходять там, і книжки моїх друзів, там вже все йде по накатанні. І протягом місяця книжка вийшла. Ілюстрації до цієї книжки робив Гліб, Тригуб, брат Поліни, 14, йому 14 років. Вони між собою дуже дружать, взагалі чудова сім'я, одне одного всі завжди підтримують. Дякую. А скажи, Поліночка, про що тобі найбільше подобається писати? Ну, я полюбляю писати про тварин, про різних звірів, проте я люблю іноді писати від першої особи. Ну, щоб подивитися, як ставлення має, наприклад, папуга до машини. От як він про це ставиться. І мені цікаво стало, я стала писати про тварин, про те, як вони до всього мають уявлення про світ.
Ти знаєш, самі цікаво стало. Хочеться вже швиденько прочитати цю книгу. А ти любиш писати про тварин, то в тебе є якісь домашні улюбленці? Так, у мене багато. Як їх звати? У мене є папушка Жяшка. То це ти про свого, виявляється, папугу писала. А, я думала, ти десь там щось вигадала, видумала. Добре, хто цю книгу вже прочитав? Моя сім'я. Мої вчителі і деякі інші письменники. Які ти вже чула про неї відгуки? Поки що ніяких. Ніхто тобі не казав, що вау, це просто клас, просто бомба. Ніхто не казав? Хлібова вчителька з фізики. Дуже тебе хвалила, так? А як ти ставишся до критики? Тебе, як скажемо, піднімає, навпаки, надихає далі щось творити чи опускає донизу? Іноді здається, що я хочу, коли мене починає хтось критикувати, я стараюся його переплюнути. Молодець, молодець. А розкажи, будь ласка, ось ти взяла вже до рук власну свою книгу. Які в тебе відчуття? Це твоя книга. Я відчуваю себе на сьомому небі від щастя. Які в тебе плани на майбутнє? Ти збираєшся зупинятися чи далі щось іти, щось писати, щось творити? Перша і третя історія в цих книжках я написала ще 9 років. Другу я написала в 11. І це мені зараз 12 років, я вже написала наступний детектив. Ага, дуже цікаво. А ти, окрім прози, пишеш ще і вірші? Так. Про що ці вірші? Я хотіла зробити збірку віршів російською мовою про різні ігри комп'ютерні. Це зараз актуально, до речі. Так. А скільки ти витрачаєш часу, щоб щось створити? Написати, наприклад, той самий вірш. Тобі багато потрібно часу? Іноді день, іноді два, а іноді місяць. Залежить від настрою. Пане Романе, що б ви могли сказати про Поліну? З вашого дозволу я доповню те, що вона сказала. Одна із вчителів Поліни, Тетяна Ярославівна Андрійчук, вона вчителька з зарубіжної літератури. Вона читала цю книгу і вона сказала, що це готовий сюжет для мультсеріалу. І майже всі, хто отримав цю книжку, бо перший наклад був 100 примірників, вже десь 90 розійшлося. За лічені дні. Її книжка є в Запоріжжі, в місті Дніпро, Кривий Ріг, Полтава, Київ. І вже є кілька замовлень до Сполучених Штатів. До речі, Поліна двічі виступала у мене на передачі «Радіо Філадельфії», так що там її твори теж знають. Так що вона дуже скромна в цьому плані. Її книжку читали. І відгуки дуже чудові. Саме в плані в тому, щоб придумати історію, придумати сюжет, на мій погляд, Поліні взагалі нема рівних. Я неї просто пишаюсь. Дуже чудово, дуже чудово. Ти говорила, що ти можеш нам розповісти один із своїх віршів. Один, двоє. Ти можеш зараз їх зачитати? Так. Будь ласка, ми тебе уважно послухаємо. Принесла у нірку мишка кольорову гарну книжку. Стали подруги гадати, як цю книжку скуштувати. Одна весела мишка підійшла вона до книжки. Стали подруги гортати і сторінки розрізати. На сторінці смачний сир, весь погризли аж до дир. На сторінці на другій знайшли ковбаси, скуштували усі ласо. Далі на сторінці мишка. Привітались усі тишком. Так гортали і гортали, поки всі не повтікали. Кішку в книжці знайшли, ніжки в лапки і втекти. Браво, молодець. Скажи, будь ласка, а де ти пишеш? В тебе є там вдома чи якесь робоче місце? Чи ти просто там до школи зайшла, уроки поробила і між перервами там уже якісь рядочки пишеш? Чи тобі потрібно прийти додому, налаштуватися і почати писати? Раніше я писала в школі, але зараз в мене немає на це часу, тому я в школі лише роблю в уяві різні наброски. А додому приходжу, сідаю за ноутбук і пробую все сформулювати. А ти ще чимось займаєшся, окрім того, що пишеш? Так. Чи? Я ліплю з глини та малюю. А ще? А ще? Вивчаю професійно англійську та німецьку мови. Професійно? А також займаюся програмуванням. Ну, нічого собі. Ну, це ти так себе, можна сказати, вдосконалюєш, так? Дуже цікаво. Скажи, будь ласка,
Кому присвячена ця перша книга? В тебе, ну, ти от коли знала, що в тебе вже буде виходити перша книга, так, ти так станеш відомою, кому ти її присвятила? Якщо це не секрет, звісно. Присвятила я її своїй милій мамі та своєму братику. Вони також допомагали тобі, так, у створенні цього? А вони тебе підтримували взагалі? Тому що, знаєш, є такі ситуації, коли от батьки проти якогось заняття, щоб дитина там не займалася. Вони тебе підтримували в цьому, так? Це тобі дуже допомагало. Що б ти хотіла побажати молодому поколінню дітей? Щоб вони побільше читали. Щоб побільше читали. Умничка. Щоб побільше читали, розвивалися, так, удосконалювалися. До речі, цей вірш, який Поліна прочитала, він закінчує другу книгу, яка вже готова і днями буде відправлена до видавництва. Ви допомагаєте лише Поліні, чи у вас ще є якісь учні, яким би ви допомагали, чи ви вже допомагаєте? Скажімо так, своїм друзям, письменникам, тим, хто з деяких обставин не може сам видати книжку, я, в принципі, допоміг багатьом. По всій Україні, не тільки по Україні. Так, я хочу собі в Південно-Західному районі створити свою літературну студію, але поки допомагаю тільки Поліні. Ну, це рідна людина, тому завжди буду допомагати і підтримувати. Про мрії. Поліночка, в тебе є якась мрія? Так. Можливо, ти хочеш стати всесвітньо відомою письменницею, щоб дійсно черги стояли, брали автографи, купували твої книги. Яка в тебе мрія? Ну, я хочу, коли виросту, купити собі машину. Я тобі бажаю тільки на майбутнє творчих злетів, перемог, щоб ти дійсно, як ти говорила, до критики ставилася так. Тьфу, і все. Ну що ж, ось такою в нас сьогодні була програма. Я хочу подякувати вам, глядачі, що були сьогодні разом з нами. Вам перемог і цілий тільки вперед. До нових зустрічей!